Основним приводом для зібрання прес-конференції, для проведення прес-конференції є винесення недовіри двома третинами голосів, тобто 23 депутата Бердичівською районною радою для голові районної державної адміністрації, тобто мені, Томашевському Едуарду Євгеновичу. Я б хотів би повідомити всім про ситуацію, яка склалася в нашому районі, в частності і в районній раді, відносно мене. Основним приводом для винесення мені недовіри – це був мій звіт. Звіт соціально-економічного розвитку Бердичівського району. Кожен голова районної державної адміністрації звітує перед районною радою про проведену роботу. Звітом я виступив на всіх комісіях, мене заслухали на всіх комісіях, і всі комісії рекомендували винести цей звіт, ніяких заперечень на районну раду, ніяких заперечень з цього приводу не було. 19 числа була перша комісія. На цю першу комісію було винесено питання, рекомендація була мені, надана рекомендація по розірванню угод і розпорядження мого розпорядження на невитребувані паї по Гальчинській сільській раді. 19 числа, до 19 числа фірми, підприємства, які звернулися за тим, щоб отримати цю землю, повідомили районну раду про те, що вони не вимагають подальшого розгляду цих питань. Я б хотів би повернутися тепер до цього питання, як воно виникло. Тобто, я хочу вам сказати, що 24 лютого відбулося засідання постійної комісії при голові райдержадміністрації з земельних питань. Відбулося засідання цієї комісії. В склад комісії включені 10 чоловік, було присутні 8 чоловік. В тому числі була присутня заступник голови районної ради Рудик, депутат Рудик. На цій комісії розглянули заяву директора ПСП Троянівське, на виділення земельних, на підписання з ними угоди. Ці землі до цього обробляло підприємство ТАКО, так називаємо, підприємство ТАКО. Підприємство Троянівське – це є його, скажімо так, один із його учасників цього ТАКО. ТАКО розірвало свої паї, розірвало свої договори і передало їх своєму дочірньому підприємству Троянівське. Тобто тут немає ніяких, їхні договори були, діяли ще до 23-го року. Заключені вони були в 13-му році. Ми діяли згідно чинного законодавства. 24-го числа комісія прийняла рішення рекомендувати укласти з ПСП Троянівське договори оренди на невитребувані паї в кількості 141 штука на площу приблизно 295 гектарів. Це повноваження виключно голови районної державної адміністрації. Згідно цього, я прийняв своє розпорядження від 25 числа. Я підняв це розпорядження, прийняв своє розпорядження. Але це в лютому місяці було. Але 23.03 числа на засіданні комісії піднімається питання, що необхідно. От вони рекомендують мені голові Державної районної адміністрації Томашевському Едуарду Євгеновичу визнати таким, що втратило чинність розпорядження голови райдержадміністрації 25.02.16 року. Я запропонував звернутися в прокуратуру, в правоохоронні органи, щоб визнали моє розпорядження недійсним, тому що я не маю права розпорядження розірвати. Але вони сказали, що згідно законодавства проблем ніяких немає. Єдине, це потрібно, щоб вони хочуть, щоб я розірвав і надав землю іншим фермерському господарству «Агрорай-19» і товариству «Норм-Агро». Тобто я вбачаю в цьому пряму, скажімо так, протежування певних структур. Депутати аргументувалися тим, що ці підприємства є виключно Бердичівського району підприємства. Ми надали відповідь їм, що що це не є можливим, в зв'язку з тим, що не було порушено, законодавство не було порушено, і все ми діємо згідно чинного законодавства. Таку відповідь вони від нас отримали. Підстав для визнання розпорядження таким, що втратило чинність та повторного розгляду заяв, немає. Але ми підняли документи, і сьогодні я хочу сказати, що на сьогоднішній момент
Ці підприємства, про які нам рекомендують, так як підприємство Бердичівського району, насправді не є підприємствами Бердичівського району. Власником підприємства ТОВ «Норм Агро» являється громадянин Новіцький, який проживає в Білій Церкві, і громадянин Юхно, який проживає в Полтавській області. Тобто це не є представники Бердичівського району. Що стосовно підприємства «Аграрай-19», то це підприємство, яке не обробляє ні одного гектара землі в Бердичівському районі, це з звітності податкової, засновником якого є 10 чоловік, які проживають, 2 чоловіка проживають в Бердичівському районі, 4 чоловіка проживають в місті Бердичеві і 4 проживають в місті Житомир. Тобто це таке, скажімо, збірне підприємство. Але основне, що це підприємство не обробляє в Бердичівському районі землю теж. Воно має нульовий баланс, скажімо так, по землі. На сесії, на 19.04, на засіданні постійної комісії, ми зачитали листа, звітувалася мій заступник, зачитала листа про те, що все вчинене згідно чинного законодавства. Після цього Самчик Максим Юрійович виступив і сказав, що питання, листи такі поступили в районну раду, питання зняти. Питання зняти. Але питання виникло з голосу, депутат Говорун поставив це питання, і мені була винесена недовіра в зв'язку з незадовільним вирішенням земельних питань. Хоча всі надходження, всі і ми видали і Троянівське, вже на 24 число, 24 числа Троянівське, підприємство Троянівське, якому виділили, сплатило всі податки. Таким чином, я хочу сказати, що підстав для винесення, в принципі, не було. Але депутати прийняли таке рішення. Цьому також ще передували деякі речі, про які я хіба сказати окремо. Це те, що я не допускаю розбазарювання бюджетних коштів. Такими розбазарами питалася зайнятися Рада. Ну, скажімо так, не зовсім депутати, можливо, цим, але ряд депутатів. В тому числі, я хочу сказати, що в мене є багато питань до депутата обласної ради Вітусєвича. Депутат Вітусєвич звернувся до районної ради з листом, в якому він просить в зв'язку з критичним станом приміщення операційної центральної районної лікарні знайти кошти для проведення негайного ремонту. Ці кошти були знайдені в центральній районній лікарні і було запропоновано на 170 тисяч закупити матеріалів. На 170 тисяч, щоб головний лікар закупив матеріалів. Я виступив і запитав, а хто визначив суму? І хто, і де є кошторис, і де є дефектні акти, що це потрібно робити. Я ж вважаю, що під цей час здійснився тиск на головного лікаря. Але депутат Вітусєвич, ось я можу вам запропонувати, депутат Вітусєвич показав всі документи на закупівлю цих матеріалів. Тоді, як їх необхідність цих матеріалів не була визначена ніким, крім ним особисто. Ви можете побачити, що накладні вже підписані, навіть написано, хто відпустив. Керівниками підприємств, головними бухгалтерами стоять всі печаті. Після цього пропонувалося, договори є на закупівлю, після цього теж підписані. Після цього пропонувалося поставити підпис Луцький, головному лікарю. Ми зупинили це в зв'язку з тим, що скажу прямо. Я запитав, це матеріали, а де будуть виконані роботи? Роботи мали виконуватись в непрозорий спосіб. Тобто якась благодійна організація повинна була надати якомусь приватному підприємству кошти в невизначеній сумі, для того, щоб воно потім нам благодійно зробило це, виконало ці роботи. Мені до сих пор не дали ні що за підрядна організація, ні хто дає благодійні кошти. А в особистій бесіді разом з моїми працівниками Максим Юрійович сказав, що це кошти благодійного фонду Лабунської. Після того, як я, скажімо так, підприняв ряд заходів для того, щоб оприділити, хто, що і чому це. І ми вчинили дійсно спротив використанню цих коштів, тому що вони мали використовуватися без належних документів. І за це зразу наступала кримінальна відповідальність головного лікаря. На сьогоднішній момент це питання зупинено. Але ми, скажімо так, нажили собі ворогів. Також при голові районної ради діє комісія, яка займається орендою майна комунальної власності. Нам стало відомо, що винесли питання оренди
приміщень гаражів, які знаходяться біля центрального універмага міста Бердичева. Це питання вирішувалося там, скажімо, такий надзвичайно швидкий спосіб. На протязі 10 днів було об'явлено конкурс, і на протязі 10 днів мали звернутися, хто міг би і хотів би брати участь в цій оренді. Але засідання цієї комісії відбулося вже на 10-й день. Ніхто не чекав терміну закінчення 10 днів. На 10-й день відбулося це засідання комісії. Ми взнали про це. І, скажімо так, ми не допустили проведення комісії з порушенням закону. Після того з'ясувалося, що люди, які хотіли, дійсно хотіли здати оренду, вони не знали. Більш того, був підприємець Хоменко, який хотів брати участь в оренді цих приміщень або в викупі. Він хотів прозоро і чесно брати в них участь. На комісії заявили, що він відмовився. Після спілкування з ним він сказав, що він не повідомлений і не знає про це. Але саме цікаве, що на комісію були подані документи від одної особи. Це була некто Шафранська. За інформацією, яку ми на сьогодні володіємо, це дочка Вітусєвича. Можливо, ми й помиляємося. Може, вона просто Віталіївна. От в таких питаннях ми знаходимо спільної мови з головою районної ради Самчиком. Це ж саме питання про оренді землі в центральній районній лікарні. Він віддає під договір суперфіцію. Договір суперфіцію – це договір під забудову. Ми категорично виступаємо проти забудови центральної районної лікарні. Ми розуміємо, що там є приміщення, які не використовуються, їх не потрібно надавати в оренду. Ми виступаємо тільки за те і виступали, щоб їх надати в оренду, ці приміщення, щоб вони приносили якийсь прибуток національній районній лікарні. Але землю по договору з суперфіцією віддавати під забудову в тому об'ємі, в якому їх передбачає районна рада, ми виступаємо категорично проти цього. От такі питання, які основні питання, які, я так розумію, побудили депутатів районної ради голосувати проти мене, об'єднатися і голосувати проти мене. Це питання оці. А початково ще було питання, ви знаєте, це питання було котелень, які ми поставили. На сьогоднішній момент я можу сказати, що ми залучили майже там 7,5 мільйонів гривень, залучили в район. Були зроблені проекти, була розроблена документація і були реалізовані ці проекти. Це призвело до того, що ми зекономили значну суму коштів по опаленню, відійшли від газу. У нас були зроблені 6 котелень, у нас було закуплено 2 автобуси шкільних, у нас 3 водогони робляться. Да, не всі роботи виконані до кінця, водогони в нас не виконані до кінця. Є можливість, ми бачимо можливість і в цьому році завершити це все. Але це призвело до величезного спротиву, знов-таки. На жаль, громадських деяких організацій і підтриманих деякими депутатами. Так, скажу річ таку, що на мене написано приблизно 30 скарг в різні інстанції за ці котельні. Особисто депутат обласної ради звинувачив мене в тому, що я вкрав 8 мільйонів. Він, правда, я так розумію, не може їх показати, де вони лежали, ці 8 мільйонів, що я їх вкрав. Була створена депутатська комісія, яка перевірила нашу діяльність, це вже остання комісія, і сказала, що немає ніяких проблем. На кінець-то сказала, що немає ніяких проблем. Але скарги йшли від радикальної партії, в тому числі, від представників радикальної партії, від помічників депутата обласного йшли скарги на те, що ми робимо корисну і потрібну справу для району. От в мене виникає питання, то на якому броці грає депутат? Що він зробив корисного для району? То, що він мішає працювати, я бачу. А що він зробив корисного для району? То, що він хоче відремонтувати за гроші центральної районної лікарні, центральну районну лікарню, я розумію. То, що він не хоче назвати підрядну організацію, це я теж розумію. Напевно, він цьому якимсь чином зацікавлений. Оці питання призвели до того, що проти мене організувалася коаліція, яка проголосувала проти мене. Я вважаю, що президент повинен прийняти рішення. На сьогоднішній момент, на даний момент, на дану годину, я тільки що був в районній раді, рішення, офіційного рішення мені не вручено. Я звернувся туди з листом, щоб мені, як тільки буде готове рішення, щоб я міг його прочитати і міг тоді розуміти подальші кроки своєї дії. Щодо політики, допустимо, так?
я б сказав би таку річ, що, ну, якщо це бачення Батьківщини, як демократичної партії, підтримувати Максима Юрійовича Самчика, голову Чуднівської райдержадміністрації в часи Януковича. Якщо це бажання підтримувати, наприклад, Лащука, керівника апарату колишнього, допустимо, райдержадміністрації, і цю компанію, скажімо прямо, яка в свій час, в часи Януковича, їздила на антимайдан, і їх підтримує тепер радикальна партія, яка б'є себе в груди про те, що вона патріотична, їх підтримує Батьківщина 100%, то, ну, напевно, тут є політика. Тільки в чому вона заключається? В тому, що хтось хоче повернення певних схем, які зараз забуксували. Я вважаю тільки так.